Пожежно-рятувальним підрозділом за допомогою двох канатних переправ та рятувального човна надано допомогу в евакуації 201 учня, а також 54 викладача, а також їхніх речей. Проводився обласні змагання, 57-й чемпіонат області з спортивного туризму. На змаганнях брало участь більше 250 людей. І пішла вчора негода, зливові дощі, гроза. Виїхати ми не встигли. Річка розлилася, і ми вимушені були звернутися до МЧС за допомогою, щоб нам переправити дітей і спорядження на другий бік річки, тому що дорога фактично розмита з тієї сторони.